Ну що, вибрала? Оцю? Ну доставай. Доставай, раз ти її вибрала. У Стархауса є багато ініціатив, дуже багато гуртків діє, студій для дітей і для дорослих. Ще одна наша ініціатива – це кімната іграшки, терапія іграшкою. Ми робимо корекцію психологічну травми війни для діток за допомогою іграшки. Перші дні війни нам батьки принесли багато одежі для інших діток і було кілька ящиків іграшок. Якщо приїжджали нові діти з інших міст і вони були в тривозі, найкраще їм подобалось поритися в ящику з іграшками, знайти пару іграшок, розложити їх, якусь там історію з них створити, з іншими дітками взаємодіяти. А вже після цього вони могли з нами розмовляти і ми могли проводити арт-терапію. Ми діткам розповідаємо, що тут є твій друг, він сховався серед інших іграшок. І ти його спробуй знайти. Передивися всі і спробуй знайти. Це саме твій друг, він чекає тебе, і він тобі буде допомагати. Коли тобі страшно, ти можеш його обійняти, і ти не так будеш боятися, тому що він тебе захистить. І може допомогти тобі в навчанні. Сади його рядом і будеш читати йому, і, або там, він тобі приклади допоможе розв'язувати. І дітки кажуть, що їм дійсно стало спокійніше і легше. От, дітки потім сідають, можуть малювати. Ми можемо з ними історії придумати про цього героя, що він йому буде допомагати. Як він буде з ним товаришувати, і цілі казки придумують. І це найкраще, тому що дитина в казці знаходить дуже багато виходів з важких ситуацій. Дітям іграшки зараз більш важливі, ніж раніше. І багато в кого з дітей регрес, навіть підлітки почали спати з іграшками. Це приходять і розповідають мами з тривогою, а ми їх заспокоїмо. Це нормально. І дорослі зараз, і діти можуть спати з іграшками, тому що вони заспокоюють. Ми зараз всі в регресії з-за війни, тому важливо себе трошечки шанувати і дозволяти собі навіть дитячі речі. Вікторія Назаревич, арт-терапевт з Києва, моя викладач в багатьох спеціалізаціях, і вона запропонувала зробити такі кімнати по всьому світу. І зараз у нас більше 300 кімнат вже є по Україні і світу. Абсолютно волонтерський проєкт, ми ні від кого не отримуємо ніякого фінансування. Можна приносити нові іграшки, можна приносити своїх діток іграшки постірані, і ми ще їх обробляємо додатково. І в нас ще є тут ультрафіолетова обробка, тому вони безпечні абсолютно. От я вам теж запропоную вибрати для себе іграшку. В нас мами теж беруть, і буває, що сльозами на очах. Тому що немає нічого з дому, а тут з'являється якась іграшка, яка нагадує, можливо, ту, що вдома залишилась. І це дуже цінно. Да, ми запрошуємо всіх бажаючих у Стархаус. Ми знаходимося на новій будові Князів Карятовичів 25/11. Щодня з понеділка по п'ятницю можна приходити і приносити іграшки, щоб ми їх обробили і інші дітки могли їх отримати. Також ми запрошуємо вас прийти зі своїми дітками і вибрати іграшку для своєї дитини. Будемо дуже раді і чекаємо всіх.